приємно, що це щось таке віддалене. Я знаю, що це все відбувається, тому я пам'ятаю зміст указу президента 5 жовтня 1998 року про відзначення Дня підприємництва в Україні. І в указі було зазначено, що враховуючи важливу роль, яку відіграє підприємництво у встановленні економічного укладу, розвитку громадянського суспільства і розвитку демократії в суспільстві. Тому дійсно можна бути, як казав, дуже можна бути саме багатим на кладовище, можна підтримувати нашу армію, можна підтримувати волонтерів, можна сприяти розвитку громади, можна підтримувати науку, можна підтримувати освітні проєкти, можна бути меценатом і дійсно впливати на розвиток не лише наших регіонів, а в цілому нашої держави.